Три села на Волочищині – Лозова, Гарнишівка та Маначин – знаходяться поряд одне від одного. Як виявилося, єднає їх не тільки географічна близькість, а й співзвучні проблеми. Селяни розповіли про наболіли на зустрічі народному депутату їх округу. Якщо Гарнишівка та Лозова були менш активні, то Маначин у своєму будинку культури зібрав чималу кількість жителів. Обговорювали маначинці найбільш кричущі для села проблеми – високу вартість переоформлення спадщини та мізерні пенсії. Запитали селяни нардепа і про перспективи страхової медицини. Хворіти при нинішніх розцінках невигідно. Лікування дороге і гроші треба платити лікарам. Ми розуміємо, що в них важка, дуже важка праця, але якби зробити, от ви вносите в законопроекти, щоб зробили страхову медицину. Є багато таких нюансів, які, от, наприклад, лікар виписує ліки, які зовсім не потрібні цій людині. Сергій Лабазюк погодився, грошові презенти медикам ні для кого не новина. Та до страхової медицини нам ще далеко, оскільки рівень зарплат та пенсій не відповідає європейським нормам. Корупція в нас існує кругом і всюди. І що так звані відкати, можливо, не всі медики, не хочу сказати за всіх, але велика кількість медиків отримують в аптеках, тому що виписують туди рецепти, там завищені ціни, мусите купувати. Згідно нових норм харчування, у медзакладах на одну людину суттєво зменшується кількість споживаних продуктів в день. Зокрема, вершкового масла хворий має споживати аж 10 грам. Ті мізерні пенсії, ті мізерні зарплати, якщо перевести ще в страхову медицину вже на цьому етапі, це ще в першу чергу погіршиться на стані матеріальному людей. Селяни в розпачі. Кажуть, надія на заможне життя в українців згасає з кожними новими реформами. Країна занепадає, далі нема куди. Куди вже далі? Яка країна є багатша за Україну? Проте, незважаючи на такий кричущий песимізм, у Маначині порівняно з більш віддаленими від райцентра селами не все ще так погано. Місцева школа налічує сотню дітей. Нещодавно заклад, згідно умов Кіотського протоколу, виграв тендер на проведення робіт з утеплення приміщення. В школі в зв'язку з проведенням тендеру ми приймали участь по енергозбереженню, направили ці всі кошти на заміну в школі вікон. Ми повністю замінили всі вікна, тим самим, скажімо, зберегли або зменшили затрати на енергоносії, десь орієнтовно на 40%. А тепер ще проблема виникла вже перекрити школу, щоб вона вже відповідно була. Дякувати вже, кажу, я думаю, що такий бюджет буде прийнятий і нашому депутату Сергію Петровичу. На перекриття Маначинської школи виділено 302 тисячі коштів. Я думаю, що цих коштів буде достатньо для того, щоб зробити цей об'єм робіт. Схожі проблеми і в навчальному закладі в Грузевиці. Місцева школа, у якій навчається 180 дітей, потребує добудови харчоблоку та облаштування внутрішніх туалетів. Проте, на відміну від Волочиського Маначина, реконструкція тут ще попереду. Сільська рада виділила добудову на цей проект 300 тисяч гривень. Далі з обласного бюджету, знову ж таки, дякуючи зладженій роботі керівництва району та області, було виділено 1 400 000. І Сергій Петрович, пообіцявши в 2012 році допомогти фінансування даного проєкту, він таки в цьому році, надіємося, що добився необхідної суми коштів. А це десь 1 500 000. На субвенції з держбюджету з надією чекають лісові Грінівці. Зношена система водопостачання періодично дає збій. Дві наявних у селі Свердловини не забезпечують повністю потреб населення. Я знаю, що неодноразово зверталися наші мешканці, наша сільська рада до нашого народного депутата Лабазюка Сергія Петровича. І наскільки мені відомо на сьогоднішній час, що дійсно ці кошти ним вибиті, будемо казати, в Києві і направлені на райдержадміністрацію. Я думаю, що спільними зусиллями і з Сергієм Петровичем, і з головою райдержадміністрації Кольгофром Валерієм Олександровичем, і з нашими зусиллями сільської ради, ми все-таки доведемо питання води, щоб в лісових Грінівцях дійсно була вода з башень, скважин. Отож, болючих тем у селян вистачає. Чи не кожна з них впирається в кошти? І навіть якщо гроші виділяються на папері, шлях їх до об'єкта призначення тривалий та нелегкий.